Доброго вечора. Як правильно зробити примикання скритого вимощення на кутах при використанні плівки з пупиришками? Це профільована мембрана називається. Дякую. Гарне питання, Влад. Гарне питання. І в вашому питанні чудова відповідь. Чому профільована мембрана ніколи не вважалася гідроізоляцією? Та саме тому, що на кутах, на нерівностях ви не зможете забезпечити герметичне з'єднання. Ну не зможете. Ну хоч кол на голові чеши, а не зможете. Зрозуміло? Бо вона стронка. Бо пупиришки мають чіткий розмір. А при поворотах, при загибах нема чіткого розміру. Фундамент не ідеальний. А плюс ще треба повернути, загнути і так далі. Тому не треба намагатися зробити те, на що матеріал не розрахований. Профільована мембрана не працює як гідроізоляція. Не працює. Не вимагайте від неї цього. Тому просто там робите нахльос, забезпечуєте нахльос одного на інший. І найголовніше, не забувайте про те, як йде вода. Тобто у нас є якийсь з вами кут, ви можете покласти профільовану мембрану ось так, ми зверху дивимось, і покласти профільовану мембрану ось так. І от якщо ми зробимо з вами розрізи і подивимось звідси, да, ми бачимо, що у нас профільована мембрана, отак, вибачайте, так не треба робити, отак вкладається з ухилом від будинку. Ну я так доволі утрірована, ухил може трошки менше робити, десь там 4-5 см на метр. От, але отак. І оцей загиб от в цьому місці, бачите, не втинне в ворота. Ну то відріжте його десь. Надріжте, загніть, приберіть, тобто забезпечте просто нахльос от в цьому місці. От, а тут надріжете, завернете сюди, тут можете в цьому місці або мастиками якимись загерметизувати, або зверху покласти просто додатковий ще шматок цієї мембрани, ось тут вирізати, покласти додатково. Але найголовніший захист тут – оце ухил, ухил. Це для того, щоб вода, котра буде потрапляти сюди, щоб вона завжди уходила від будинку. Ви як от вкладаєте черепицю? І все, і вода ж тече. І вода тече. Ви не робите герметизацію кожного стика. Просто за рахунок того, що вода тече. Так, в ґрунті нема такого вільного ходу води, я згоден. Але все ж таки цього достатньо. Тобто навіть те, що там трошки десь там щось просочиться, потрапить, ну воно якоїсь шкоди фундаменту не нанесе. Великої кількості води там не буде. Просто. Тому от як вийде загерметизувати, так і вийде. 100% герметизації не потрібно, якщо ви витримали ухил від будинку. Зрозуміло? Тому в цьому випадку це от, вибачайте, оцей от ухил і є найголовніше, що ви повинні зробити. На жаль, от коли люди показують відео цієї профільованої мембрани, доволі часто ми можемо побачити, вона лежить там майже горизонтально. Ні. Ухил. Чим більше, тим краще. Все.